Молоді українські залізничники відвідають виставку «Інотренс» у Німеччині. 23 травня благодійний фонд Бориса Колеснікова підбив підсумки всеукраїнського освітнього проєкту «Залізничник-2018». На урочистій прес-конференції у Києві були оголошені імена переможців конкурсу, які вже у вересні побувають на провідному транспортному форумі у Берліні. Очень рад, безумно счастлив в том, что победил. Даст очень много возможностей для новых проектов. Мы будем усовершенствоваться, так как в Украине в данный момент мы не можем посмотреть таких нововведений, таких как на «Інотранс 2018». У проєкті взяли участь 950 студентів із 23 залізничних та транспортних вишів країни. Конкурс тривав 3 місяці і складався із 2 етапів. Учасники проходили комплексне тестування з технічних дисциплін, теорії та історії залізничної галузі. А у фіналі захищали власні проєкти перед експертами. Враження найбільш позитивні, найбільш яскраві. Насправді, враження такі, що у нас є майбутнє, у нас є потенціал. Я бачу людей, молодих людей, в яких горять очі, в яких є вогник в очах, в яких є ідеї, і які готові за них боротися, їх впроваджувати, їх реалізовувати. Президент благодійного фонду Борис Колесніков вручив молодим залізничникам сертифікати на відвідування виставки у Німеччині, зазначивши, що фіналісти виявились дуже сильними, підготували перспективні та оригінальні проєкти, у зв'язку з чим було прийнято рішення збільшити кількість призових місць з 30 до 70. Ми прийняли рішення нагородити всіх учасників фіналу, всі 70 победителей, тому компанія тільки увеличиться. В Берлине им будет веселее. Они увидят самые современные скоростные поезда, локомотивы, новые принципы пассажирских, грузовых вагонов. Они увидят все, что есть в мире на сегодняшний день самое современное. Для всех мировых производителей это большая честь выставиться в Берлине на «Інотрансі». Переможці проєкту «Залізничник» відвідають виставку «Інотренс» з 19 по 21 вересня. Вони побувають на експозиціях відомих світових виробників, пройдуть майстер-класи та відвідають лекції і семінари з розвитку галузі. Я очень рад, что я победил. Наконец-то я смогу посетить всемирную выставку железнодорожного транспорта, на которой собраны все мировые передовые технологии в этой сфере. Ну, это будет очень такой большой толчок для моей карьеры в будущем, потому что я буду понимать, с чем мне придется работать. Цьогоріч фонд Бориса Колеснікова реалізує 7 освітніх проєктів для українських студентів. Свої сили у конкурсах випробовують майбутні аграрії, технологи, авіатори, архітектори, моряки, програмісти та залізничники. Переможці отримують сертифікати на візити до різних країн світу із відвідуванням профільних форумів.